Місце відзначення Дня державного прапора України у Тернополі – незмінне театральний майдан. Торік там встановили і пам'ятник незалежності нашої країни. Відтоді синьо-жовтий прапор височіє над символічною скульптурою. Під час святкувань його урочисто підіймають і освячують. З прапором багато поколінь українців в різні часи, в різні віки йшли в бій, виборювали нашу з вами незалежність. Ми гордимося дійсно своїм прапором. Вперше він був піднятий офіційно в 90-му році біля Київської мерії. Та й саме свято спочатку відзначали лише у столиці. Тепер щороку, напередодні Дня Незалежності, воно збирає тернополян у центрі міста. Проте боротьба за таке право була нелегкою. Ми всі пам'ятаємо 1990 рік, коли вперше піднявся прапор над Тернопільською міською радою. Ми пам'ятаємо і вшановуємо тодішнього міського голову В'ячеслава Негоду. Ми пам'ятаємо і вшановуємо тодішніх депутатів першого демократичного скликання, які стали резонаторами тих подій, які прокотилися хвилею національного відродження по всій Україні. Ми пам'ятаємо сьогодні і вшановуємо тих хлопців, які першими піднімали цей жовто-синій стяг над Тернопільською міською радою. Я пам'ятаю, як почався цей рух, як там біля цього стенду студенти, молоді студенти стояли день і ніч, а окружені були всіма ворожими силами, які доказували, що не може бути синьо-жовтого прапора, не може бути України, що це помилка велика їхня і все. А вони дуже гарно історичними подіями доказували оцим комуністам старим, які були проти цього. Нещодавно ми мали прикрий випадок. Мали в Одесі надругу над нашим знаменем. Наруга була далі над російським прапором. Але чомусь російське МЗС відреагувало одразу, визнавши їх персонами нон-грати. Нашому МЗС для цього потрібно було 2 тижні. Поки ми з самого маленького, з дитячого садочку, з школи, з вищого навчального закладу, на кожному своєму підприємстві, державній установі, не будемо це плекати, не будемо виховувати, не будемо починати саме з себе, не буде того успіху і того, що ми хочемо бачити. Незмінно на відзначення свята приходить чимало тернополян. Разом покладають квіти до пам'ятників та меморіальних дошок видатних українців. Квіти до прапорів, типу такого. Чи прийшли б сюди, якби не мали такої відповідальності? Ну, можливо, прийшли, тому що, звичайно, це наше свято. Якби всередині є щось таке, таке борець за Україну. Я думаю, що прийшли б.